Друзі, вітаю! Давайте проговоримо результати візиту Володимира Зеленського до Німеччини. Сьогоднішній день він провів якраз таки в цій пруській державі. Прилетів він туди в супроводі винищувачів. Зустрівся з штанамайром. Звідки власне почався його візит? Починався він взагалі з шпигунської історії, коли поліцейські зливали росіянам власне логістику пересування Зеленського. Плюс цьому передавало 3 мільярда євро допомоги Україні такий собі зустрічний, власне, десерт. Ну і потім відбулось наступне. Але спершу підпишіться на канал, поставте лайк і дзвіночок до цього відео, і ми зараз з вами все проговоримо. Ну і власне, куди після Німеччини він потрапив. Володимир Зеленський прибув до Німеччини, країни дуже. Класної і цікавої, але країна, яка дуже сильно міняла свою думку про Україну в ході цієї війни, від того, що нас взагалі не буде, і доведеться домовляти з Росією до того, що вони сьогодні нас зустрічають на найвищому рівні, дарують найвищі нагороди, ну і власне дають великі гроші, танки, пушать Швейцарію, щоб нам давали зброю, ну і власне стали нашими класними друзями. Власне, візит Зеленського. Відбувся дуже класно зустріч з прем'єром зустріч з президентом. Ну і власне, пік цієї зустрічі це спільна заява по підтримці вступу України до НАТО. Але є одна маленька деталь, яка повертає нас в далеке минуле в 2020. Восьмий рік в Бухарест, коли Ющенко намагався отримати швидкий фаст трек вступу в НАТО, а нам дали ось таку довжелезну тілегу завдань, яка привела нікуди, а власне привела до двох воєн на нашій території. Ну, власне, рух в НАТО України крутий настільки, що він буде посилатися на власне, цю декларацію. А в цій декларації говорить, що Україна. Вступає в НАТО через етап плану дій щодо членства. Ну зрозуміло, що це не задовільняє Україну. Ну і власне в цій же декларації свіжі, яку ми власне підписали, оголосили в Німеччині Україна і Німеччина з нетерпінням очікують на роз'яснення цих питань на саміті власне НАТО у Вільнюсі у липні 23-го року. От і тут власне потрібно буде домовлятися, передомовлятися. Тобто німці ну, скажімо так підтримали нас щодо вступу, але. Є маленькі нюанси. От них зараз треба буде в Вільнюсі вирішити, щоб до наступного саміту вже їхати туди з пакетом документів щодо вступу. Нагадаю, наступний буде через рік, власне в Вашингтоні. В розгар президентської кампанії Байдена, ну і, можливо, навіть е Дональда Трампа. Поки що ми не знаємо, хто буде зі сторони республіканців, але Байден заявив, що піде. Також, крім цього, про проговорили. І на зустрічах, і в декларації гроші гроші важливі. Німеччина це економічний лідер Європейського союзу, Німеччина один з політичних лідерів разом з Францією. Ну і сказали, що на цей рік для нас вони забронювали 11 мільярдів на 23 рік і подальші подальшу військову підтримку, от ну і сказали, що вже витратили на цю війну 17 мільярдів доларів. Здавалось би, гроші великі. Ми за них точно вдячні, але з голови ніяк не виходить думка, що росіянам вони платили. По 300 мільярдів євро щороку за російські енергоносії, які тоді називали найдешевшими. Тому це теж для балансу для розуміння. Але навіть попри цей скепсис, який я зараз висловлюю, все таки важливо розуміти, що німці дійсно змінили свою думку про ситуацію в Україні, про нас про Росію і почали більше допомагати. Тому насправді ми за ці гроші їм дуже вдячні. Мільйони українців, які вони яким вони відкрили свої будинки, свої серця насправді теж за це. Дуже дякую. Дивіться, Німеччина висловлює готовність брати участь у відбудові України. Це теж один аспект. Я спілкувався з німецькими політиками. Вони це підтверджують. Вони теж хочуть допомогти в розвитку наших технологій, в розвитку нашої відбудови в відбудові енергосистеми. Вони готові давати гроші свої. Вони готові давати гроші брюссельські, що теж частково німецьке, насправді. От і це говорить про те, що вони хочуть бути і гарантом некорупційності цих витрат, і хочуть бути якраз таки гарантом. Присутності на нашому ринку, ну наш меседж простий, і звичайний окей, допомагайте, але допомагаючи нам, зробіть так, щоб ви відбудовували не країну поза європейським союзом, а щоб ви відбудовували країну, яка буде частиною Європейського Союзу, країну, яка буде частиною цієї великої родини. Тому гроші будете прикладати звідси ось сюди, і це насправді дуже важливо. Паралельно з цим заява Італії про підтримку майбутнього України в НАТО, це власне частини відголос. Вчорашньої зустрічі Зеленського у Римі, сьогодні вони тільки посилилися, і це насправді надзвичайно сильно надихає. Власне, в. Німеччині Зеленський отримав суперпрестижну премію Карла Великого. Вона дається політикам, які інвестують свої таланти і час в об'єднання Європи. Ну зрозуміло, що заслужено, що український президент якраз таки отримав цю премію в цьому році. Плюс на цій зустрічі була далі Грибасфайте. Це прекрасно, Урсула фон дерляйн була Шарль Мішель. Був ну от лідери Європейського союзу. Ну от до речі, далі Грибасквайте те, що приїхала, це теж таки певний натяк, що вона скоро може отримати певну посаду. От, але була пані Тихановська, так звана неформальна лідерка президентка Білорусі, яку дуже сильно пов'язують з співпрацею з Кремлем, і яка власне, теж підірвує Лукашенко, але ну, легітимізуючи його владу. Плюс нічого не робить на території Білорусі, щоб підірвати його режим. Ну, Але на зустріч з Зеленським приїхала. От, ну, привіталася, запостила в Твіттер, показала всю свою важливість. Після цього Зеленський вирушив до Франції. Власне, сьогодні в нього нього буде вечеря. Вечеря присвячена смачним винам напоєм. Вечері і підтримці України Зеленський взагалі любить приїжджати до Макрона. Це найчастіший лідер, до якого він приїжджає або з яким він зустрічається, і в цьому є певна небезпека. Тому сьогодні вони проговорять допомогу Україні. Завтра будуть говорити вже такі більш серйозні питання, крім допомоги. Це зрозуміло, що досягнення миру і перемоги. Але якщо ми говоримо про перемогу, то Макрон говорить виключно про мир. Макрон говорить з Путіним. Макрон літає до Китаю. Там Макрона приобняли, що називається, і це несе певні ризики. Я повторюю, що Макрон все-таки носій в тому числі лівих блоків з Китаєм, вони будують цю ліву ідеологічну євроазійську машину. Ну, от Нам там точно не місце. З другої сторони, він з Путіном надзвичайно сильно спілкується, нам теж там не місце. Тому є такі різносторонні погляди на те, що робить Макрон, і нашому президенту не варто так багато спілкуватися з Макроном, тому що він несе формули, які не Завжди нам вигідні. І ось тут треба бути обережними. От, тому французів точно не можна закохуватись. Ми пам'ятаємо, що французи з німцями нас не впустили. Е, власне, в 2008-му в Бухаресті до НАТО. Потім, в 2014-15, якраз французи з німцями змушили підписувати невигідні для нас мінські домовленості. Тому ми повинні розуміти, що е, Макрон він працює на себе, він явно не допомагає нам. От і власне Макрон може бути якраз таки тим троянським конем, який нам азіатські країни можуть запхати в вигляді західного рішення. І це якраз таки дуже велика небезпека. Як свого часу ми хотіли прийняти американську конституцію, так за основу взяти, то комуністи з соціалістами запропонували французьку, заклавши якраз таки соціалістичні і дуже часто пострадянські принципи до нашого головного закону. Ось так само може повторитись і тут. Продають щось західне, а насправді тягнуть. Старі соціалістичні і комуністичні стандарти ну в даному випадку краще частіше їздити до Лондона, краще частіше бачитися з британськими політиками, тому що вони бачать перемогу в звільненні всіх наших територій і Криму, і Донбасу, і Луганську. Макрон все-таки бачиться трошки через призму Китаю. Та Росії. ну але в будь-якому випадку, завтра будемо говорити про зброю. Завтра будемо говорити про перемовини. Ну і скажімо так, чайка на хвості принесла, що можливо навіть після цих перемовин буде спроба не продовжувати військовий статус після серпня подивимось тому що тут є і плюси і дуже великі загрози а в мене до вас друзі наступне запитання чи несуть чи не несуть французи з німцями знову в цьому дуеті нам ризики про які я згадував від 2008, і 2014, чотирнадцятий з ну і власне і сакашвілі через ці ризики пройшов і зрозуміло що змарнував як ви вважаєте чи дует франція німеччина цього разу допоможе україні чи навпаки буде відстоювати інтереси росії китаю і свої власні а нас будуть робити Грейзон, як вони називають, сірою зоною для того, щоб вирішити свої імперські питання. Напишіть, будь ласка, в коментарях. Поставте лайк і дзвіночок і підпишіться на канал. Бажаю безпечного вечора і до зустрічі!